большую посылку, зараз буде розпаковка. Там на музику не зважайте увагу. Зараз. Мене геніальне способлення новий файл. Так. Так от мене пав посилок, ще оча. Так, почекайте. Трохи тут бардачок, бо сьогодні субота. Пробувати там. Ого. Розумієте? На. Ба, тобі дзвонили хтось. Ой, я линку ще й розбивати. Вибачаю, дійсно, почекайте. На зіку. Почекайте. Ой, 2 секунди, для мене 15 хвилин. Розпаковую перше, не моя посилка, зразу кажу. Також заходьте в наш чат. Я там всю посилку купив. Вам покажу зараз. Балаховку чат. Там можете знайти, що хочете. Тим посилками можна такий. Так, зразу повторяю, не моя. Вона. Десь встаю якусь цепочку купила. Що ми? І що, то такий якось ух? Чого, такий якось? Я не знаю, ух. Що такого? Встаю якось купила гавняно. Якесь гавно купила. Так, моя. Ні, давайте на чай, я чай покручу. Вот такие я люблю, а там все якось без понятия. Вот такой вот. Опа. Оп, оп. Оп. Видите, какие чехол. Гетман. Дивіться, який чехол. У мене такий сам. Ого. Блін, тут, знаєте, кольцово все. Мене тут виходить. Це тупо мій чехол. Тільки мене тут щось на полоску поділено. Тупо, як у мене чехол. Служить руками. Я вам покажу, тільки мене сьогодні виходить. Це новий. Я не знаю, як таке розпаковувати. І тут ось шкло. Захисне. Дивіться, там написано. Захисне шкло. Так, що? Ай. Це туди відправляється. Все, все. А тут что тоже есть? Нет, с Китая гавно. Так, это чья? Это не моя. Тоже мусор. Давайте в мою же. Я сам даже не знаю. Я без понятия. Так. Такого. Бежи, бежи. Сегодня не приходишь. Это такое говно. Что я купил? Вот это я говнище купил. Я здесь батарейки найду. Представляете, я батарейки найду. Такое говнище прислал. Это такое говнище. Така система. Щоб ви знали, я заказував, там було настояща гірлянда. А мені прислали. В батарейках свій. Ну, тут плюс, бо я не всегда так надо, если с включателем.
Зато хоч робочу. Да, друзі. Опанує лоха на 4 кулака. Я вам тут фоточку ставлю, де я заказував. Тут буде вона і чина, і все. Тільки один режим, щоб світилось. Я люблю, щоб мигало. Та ще й воно держиться на суплях. Ну ладно, у нас ще є одна посилка. Ну, дві, то есть. Я думав десь така довжна коробка. О, отака довжна бути коробка, а не якийсь пакет. Хочете прикол? Дивіться, який пакет іще. Я ось яка посилка буде. Посилка в мене. Дивіться, яка посилка. А яке пакет іще. Чого нема? Так, давайте я положу. А, потім. Я, походу, знаю, що це. Уже догадаюся. Що це? Окривашка мені та ауту. Я щось не скажу. Дуже тихо. Всі мої води чи не скажуть. Так, там деякі точно не говорять. Ви чи... Це мініатюрна. А це що? Это мини-отюмна открывашка. Я ее собі забываю. Со страха снова купить. Что ей там? А то, дивіться, як прикольно. Оп. Ого, нормально. Я пальцем можу зломать. Йой, а та шо это? Я ее собі реально забываю. Все. Собі на рюкзак повішу, буде удобно ходити. На рибалочку. Взяв собі якусь кока-колу або пепсі. Так в нас немає таких скіл. Ні, ну мені вона нравиться, бо я завжди люблю якісь помідорчики, огурчики, фасоночку, банчики. Тільки щоб, знаєте, щоб було ще таку залізну банку. Кстати, от це я, що це? Що це мені йшло, що це їй йшло? Ну, трохи воняє пакет. Що то, кому то? Ще якесь гарно заказало. Експрес добре, але я хочу гірлянду, ну, настоящу заказу. От дивіться, яку я заказу. Таку саму, тільки, ну, меншу візьму. Заказу ще, ну, два тижні від нового, ну, ладно, тиждень. А прийшла мені, знаєте, ко? А де це сексу? Вона ще цікава, шивочка. Дивіться. Ну, марка, де я вийшла. Я тільки вийшла квістове. Третій штук. Це я знайшла в телеграм. Балховці наші. Шивочка, є в коментарі. Напишіть мені в телеграм, я вам дарсу. Так лучше. І музики, кстати. Одне грузило, виграє мені. Я 10 штук важних вам. А за оце, типа, дивіться, тут 30 штук, 36 пачок, по 5 штук. Я заплатив за це все 150 гривень. Дуже багато. А в нас виборону, ну, я максимум, не знаю, скільки. Ну, максимум 4, 5, 6 купив, а тут зразу 30. Так, взялось. Попхали, это все стоит. А это кому все йде? Это кому? Ну же это не сюда, а где? Сюда, ой, там. Чи диваву послали? Ну, може, то я не знаю. Що буде дзвонити? Кажу, що якась пішов за мною. Почало, а потім не скажу ні слова. Ну,
Кінгове. А ну давайте розмотай. Ту я сильно не показував, бо вона вже трохи давно пішла. Але 100 телеграм балаховки стає. Заходимо на неї дуже. Підпишитесь та на мене і на ту балаховку. Пишіть когось, я вам дам ссылку. Там почти 1000 підписників. Ой, як воно так все йде? Ток продаєш. Типа, не. Джингл-бел, джингл-свелс. Ну, хоч у різні кольори. От два. Два, чотири, шість, вісім, десять штучок. Вночіше покажу, як монтувати вже буде своїм. Джингл-бел, джингл-свелс. Якась колонада. Вночі буде. Реально, я буду включатися біля ліжка. Ну я вам тут фотку вставлю. Ну так. Так що я то хай відправляється. Скоро мені все м'яко все. 79, 82, 30. Яка мені? Мені ще якась йде. Я пам'ятаю, на ходу. Сніму до інші. О-о. Така вона. Ні. Дивіться, я реально? Я реально можу, щоб би отут або почеплю. От, мене тут... от футбольний м'яч. Тут футбольний м'ячик довжен. Я можу реально собі почеплю, знаєте, удобно взяв такий. Вон. Оп, відкрив. А це для чого? Блин, чекаю, чуть-чуть, дві штучки. Ой. Ой, де там, де он? А, ой, не той пакет, очі. Пачки, дивно, що я. Ну, якась цепочка. Я думаю, сестра навіть не узнає, що. Скажи, Китай ще такий, що через 6 місяців піде, місяців. У мене катушка, очава посилочка. О, кстати, я на нього знімаю зараз. Тут катушка моя, ось клас. Ні, байк. От моя, як таке говно мені послати? Так що, друзі, о, хіба, вкусно. Так що, друзі, буду закінчувати цей довго, отака, все, так що, всім па-па.